цей акт федерації був просто вимушено проголошений гетьманом, зважаючи на ті історичні обставини, він видав федеративну грамоту, тобто грамоту про федерацію з небільшовицькою Росією. За таких умов Україні як ніколи потрібен був монолітний національний фронт. Якщо Павло Скоропадський у ті безвихідні для України ситуації ще й мав якісь певні ілюзії щодо Росії, то в еміграції він позбувся цих ілюзій остаточно і назавжди. Вітаю всіх! Мене звуть Тетяна Ралдугіна. Сьогоднішня наша передача буде присвячена дуже такій важливій темі. Це федеративна грамота Павла Скоропадського, проголошення якої оцінюється, ну, як один з найбільш суперечливих кроків Павла Скоропадського. Як і тоді, так і тепер федеративна грамота, вона викликає шквал критики з боку опонентів Павла Скоропадського, які одразу намагались виставити гетьмана зрадником і загалом знецінити його і значення в українській історії, а також і заперечити загалом його роль як одного з найвизначніших державників доби національно-визвольних змагань. Для більш повного розуміння і висвітлення цієї теми важливої, я пропоную знову-таки розглянути її в сукупності багатьох внутрішніх, зовнішніх чинників і загалом з точки зору тогочасних подій, щоб все-таки зрозуміти сутність, чому, як, в зв'язку з якими обставинами була проголошена федеративна грамота. Отже, серед багатьох гріхів, які інкримінували Павлу Скоропадського, його політичні противники, це і нелегітимність приходу до влади гетьмана, і інкримінували йому так карні експедиції, виставляли його реставратором поміщицького режиму та інше, то грамота про федерацію з небільшовицькою Росією займає чи не найперше місце. Лідери Української національної центральної ради одразу, як кажуть, звинуватили гетьмана з проголошенням цієї грамоти національним зрадником і побачили в цьому очікуваний закономірний крок його, як нібито наслідок проросійської його орієнтації. Прихильники ж Павла Скоропадського, навпаки, вони наголошували на тому, що цей акт федерації був просто вимушено проголошений гетьманом, зважаючи на ті історичні обставини, ту небезпеку, яка в той час нависла над українською державою в силу геополітичних змін. Отже, давайте з вами більш детально розглянемо цю подію і подивимось, що ж передувало проголошенню цієї грамоти. Серед вагомих факторів прихильники Павла Скоропадського, ну, оцінюючи цю грамоту, вони називали також відсутність національної єдності між правими і лівими українськими політичними силами, що значно послаблювало національні позиції і загалом дискредитували саму ідею української державності. Але так чи інакше, але проголошення цієї грамоти 14 листопада 18-го року пролунало як грім серед ясного неба і фактично поставило крапку в існуванні української держави. Але у зв'язку з цим, ви знаєте, спадає на думку таке питання. Все-таки якась нелогічність у зв'язку з цим дій гетьмана. Адже таке раптове, несподіване проголошення федерації явно суперечило попередньому курсу розвитку української держави. Виходила така дуже дивна річ. Тобто федерація з більшовицькою Росією просто перекреслювала в очах саму ідею української державності, але не лише саму ідею, але й весь сенс державотворчих зусиль, спрямованих гетьманом на зміцнення і подальший розвиток тієї ж державності. Давайте розглянемо знову-таки це питання в сукупності багатьох внутрішніх і зовнішніх чинників, що на той час настільки складно переплилися між собою, що й поставили під загрозу існування самої незалежності української держави. Павло Скоропадський отримав кредит довіри
Саме тому, що він кредит довіри від Хліборобської України ще 29 квітня. Саме тому, що обіцяв, що він буде відстоювати, буде будувати українську незалежну державу. І тому і Хліборобський рух виявив йому підтримку. Також у цьому питанні Павло Скоропадський отримав підтримку від того ж, до речі, духовенства українського, тому що, ну, наприклад, у своєму зверненні делегати Всеукраїнського православного собору, вони писали до Скоропадського, що ми віримо, що ви дасте нашій державі ту міцність, незалежність, якою бажають разом з вами всі правдиві українці. І цікаво, що низка документів тієї доби свідчить про що? Що до середини жовтня, а можливо і загалом майже до кінця жовтня, питання про федерацію не стояло. Ну, про це свідчить, по-перше, і численні запевнення гетьмана в своїх зверненнях до українського народу. Про це свідчить, наприклад, одна з останніх розмов його з Іваном Коростовцем. Це представник був Павла Скоропадського на переговорах з Антантою в Ясах. Ця розмова відбулася в вересні 1918 року, і в цій розмові гетьман знову запевнив, що його мета – це самостійна українська держава, і що ані Союз, ані Федерація з Москвою неможливі. Що ж все-таки трапилося, що в одну мить Павло Скоропадський перетворився в очах своїх противників на зрадника і авантюриста? Давайте розглянемо спочатку внутрішню ситуацію в країні і проаналізуємо, побачимо, які фактори тоді відігравали найбільш негативну роль в плані подальшої розбудови української держави і розхитували українську державу зсередини. Справа в тому, що одразу після приходу Павла Скоропадського до влади 29 квітня 18-го року в українському суспільстві одразу стало спостерігатися протистояння між правими і лівими українськими політичними силами. Головною опозицією до влади гетьмана були соціалістичні партії, які фактично одразу повели боротьбу на усунення Павла Скоропадського від влади з метою відновлення УНР. Ну, головним питанням в розбіжності їх поглядів це було питання на суть і характер української самої державності, по-перше. А по-друге, лідери Української Центральної Ради, вони з самого початку не сприймали особу Павла Скоропадського як національного лідера. І вже буквально на початку діяльності Павла Скоропадського, на початку травня 18-го року, був створений Український національно-державний союз як опозиція діючої влади, куди увійшли соціалістичні, майже всі соціалістичні партії. На чолі Українського національно-державного цього союзу на першому етапі був Андрій Ніковський, але з середини вересня його змінив на цій посаді Володимир Винниченко. Володимир Винниченко із всіх лідерів соціалістичних лівого ухилу, він був найбільш радикально налаштований до гетьмана. І навіть всупереч уставу Українського статуту Національного Союзу про легальні методи боротьби, Володимир Винниченко одразу почав таємну підготовку протигетьманського повстання. У цей час у Києві відбувались переговори між українською державою і радянською Росією. В Києві працювала українська російська мирова конференція, і російську делегацію очолювали Крістіан Раковський і Дмитро Мануїльський. І саме з цими лідерами більшовицькими Володимир Винниченко дуже часто контактував, вступав в зносини і намагався заручитися їхньою підтримкою проти гетьманському повстанні. Дуже цікаві спогади залишив про ті часи, саме якраз про час підготовки проти гетьманського повстання, один з відомих галицьких діячів Лонгін Цегельський.
у своїх спогадах він згадував, що в середині вересня він прибув до Києва з метою добитися компромісу якраз між гетьманською владою і опозицією. І якраз одразу після його приїзду його запросили на таємну нараду, яку проводив Український національний союз на чолі з Винниченком. І коли Лонгін Цегельський потрапив на цю так звану нараду, то він просто був шокований від того, що він там побачив і почув. Так, наприклад, він писав, що на нараді було якихось 20 осіб, самі молоді люди, деякі типові московського жанру революціонери-бунтарі. Вони горілись якоюсь божевільною жадобою революції. На мене гляділи деякі понуро, з-під лоба, фанатичними очима, з очевидною ненавистю до галицького контрреволюціонера. Цегельський згадував, що він покинув нараду з дуже тяжкою душею і дуже жалів, що не пішов одразу того ж вечора до гетьманського будинку і не повідомив гетьмана про те, що за його спиною відбувається змова. І, як він каже, все не розповів Скоропадському, щоб він позаарештовував тих безвідповідальних людей. Неодноразові спроби помирити гетьмана з національними колами робив і один з дієвих міністрів гетьманського уряду Дмитро Дорошенко. Дорошенко згадував, що він намагався пояснити гетьману, щоб той прискорив обіцяні реформи, щоб він скликав український сейм і ввів до уряду представників Українського національного союзу. Зрештою, переговори гетьманського уряду з представниками УНС розпочалися, і пізніше в них взяв участь сам Володимир Винниченко. Проте позиція Винниченка, як і раніше, вона залишалася абсолютно такою безпринципною, дворушною, тому що водночас з переговорами він за спиною продовжував такі вести переговори з російськими більшовиками. І сам же він у своїх спогадах, до речі, зазначав, що ці перемовини він вів просто так для конспірації, ніби так для замилювання очей. А насправді перебував у тісному контакті з радянською з представниками радянської Росії. Звісно, що такі підступні дії українських соціалістів, вони були ще на користь російським більшовикам і значно, я ж кажу, ослаблювали національні сили і робили Україну дуже вразливою для ворогів. Українські соціалісти разом з російськими більшовиками, вони також робили усе можливе, щоб дискредитувати гетьмана в очах всього населення і особливо серед селянського населення. Ну, відомо, що на той час земельна проблема, вона була найболючіша для селянства, і саме на цьому більшовики і соціалісти і спекулювали, вони виставляли Скоропадського реставратором великого землеволодіння, звинувачували його у всіх гріхах. Скоропадський мав власну концепцію впровадження цієї реформи в життя, яка дійсно була дуже прогресивною на той час, тому що вона передбачала ліквідацію малоземелля, безземелля і створення шляхом справедливого розподілу земель середнього класу власників головної опори селянства. Але все-таки, незважаючи на те, що аграрна реформа була ухвалена ще в червні 18-го року, впровадження її проводилось дуже повільно. І це також, як кажуть, мало свої дуже такі негативні наслідки. Що ще було таким ускладненням в цій ситуації в земельному питанні? Справа в тому, що селяни не розуміли сутності цієї земельної реформи, не розуміли їх цілі і програми. І Скоропадський в цьому питанні неодноразово наголошував на це і своєму прем'єру Федору Лизогубу, щоб земельна реформа провадилась більш активно. Але таке сповільнене вирішення земельного питання стало і однією з фатальних помилок гетьманського уряду, тому що гетьман втрачав опору серед тої верстви суспільства, на яку він спирався від початку свого приходу до влади. Що ще дуже важливо, треба зазначити, у той час на території Росії знаходилось дуже багато
різноманітних шовіністичних російських організацій. Представники цих організацій, ховаючись від більшовиків і покинувши Росію, і знайшли свій тимчасовий прихисток в Україні. Як згадував в своїх спогадах Дмитро Дорошенко, що ці люди замість вдячності краю, замість того, щоб подякувати, що вони були врятовані від розстрілів, від голодної там смерті, то вони робили столицю навпаки, гніздом всяких конспірацій, інтриг, змов. І всі вони єдиним фронтом фактично виступали проти українства, засуджували сепаратизм Павла Скоропадського і іронічно, як вони вважали, називали, сприймали Україну як державу-сюрприз і вважали, що це абсолютно тимчасове явище і не життєздатне. І хоча наприкінці липня 2018 року міністром внутрішніх справ Ігорем Кістяківським був виданий наказ про заборону діяльності на території України, не діяльності, а агітування на території України за єдину неділіму Росію, то все ж таки гетьманський уряд недооцінював тоді цієї небезпеки, що надходила саме від цих російських шовіністичних організацій. А головним чином зосереджували тоді увагу на небезпеці, що надходила з боку Червоної Росії. І все ж таки, при всій складності внутрішньої ситуації, варто зазначити, що домінантою у цьому процесі все-таки став фактор геополітичний. І, мабуть, у цьому ключі варто і розглядати більш появу федеративної грамоти Павла Скоропадського. Перша світова війна добігала кінця. Наприкінці вересня підписала капітуляцію Болгарія, потім за нею Туреччина, і вже стало відомо, що перемогою у світовій війні є Антанта. Це вимагало переорієнтацію зовнішньополітичного курсу у бік Антанти. Тому що дуже важливим і дуже актуальним стало питання саме визнання цими країнами незалежності і самостійності української держави. Франція і Англія, вони визнали де-факто українську державу ще за часів Центральної Ради. Але після підписання Берестейських угод ці країни абсолютно поміняли свою орієнтацію в цьому питанні і вже не визнавали незалежності української держави. І вбачали майбутнє України лише у складі небільшовицької Росії. Позиція ж німців стосовно подальшої долі української держави у цьому питанні, особливо враховуючи нові політичні обставини, була нечіткою. Ну, по-перше, зрозуміло, що поразка у війні робила їх повністю залежними від країн Антанти. Але слід зазначити також, що відношення німців взагалі до ідеї української державності, воно і раніше не було однозначним. Про це ще згадував і Дорошенко. І з одного боку це було зрозуміло, тому що знову-таки відсутність цієї національної єдності, яка була присутня в українському політикому і суспільстві, вона дискредитувала дійсно ідею української державності і в очах німців. І тому позиція німців характеризувалася тим, що вони весь час хиталися у своїй політиці між Україною і Росією. Так, дуже був відомий такий вислів німецького фельдмаршала Айхгорна, який любив говорити: «Русланд дас іх ферштеє, Україна дас іх ферштеє ніхт». Тобто Україна, Росія – це я розумію, а Україна – я не розумію. Справа в тому, що не було єдності між німецьким урядом і вищим німецьким військовим командуванням. Вони у цих поглядах, в цьому погляді розходилися між собою. А загалом, знову-таки це наголошував Дорошенко про це, що така позиція, політика, таке відношення німців до України, воно зводилося до підтримування суспільстві стану такої непевної рівноваги, щоб було дуже зручно схилити ваги на свою користь в залежності від
від обставин. Перспективи виведення німецьких військ з України при відсутності власної армії відкривала шлях російським більшовикам для здійснення їх імперських планів. Змушені в результаті Берестейської угоди визнати українську незалежність, радянська Росія все одно не полишала намірів і готувалась до збройного загарбнення України. Яскравим свідченням тому були, якраз я вже згадувала, українсько-російські переговори, які розпочались тоді в Києві, тривали з 23 травня по 7 жовтня. Було підписано лише 12 червня перемир'я. Радянська Росія так зволікала просто час, щоб знову почати свій наступ. Фактично з жовтня 18-го року вже радянська Росія почала активно готуватися до збройного виступу. І як дуже так влучно з цього приводу сказав один з їхніх лідерів Троцький, щоб встигнути просунутись між німецьким мілітаризмом, який відходить, і англо-французьким, який наближається. Єдиним порятунком у цьому, звісно, для України це була військова допомога Антанти. Але вона диктувала свої умови, об'єднання проти більшовицьких сил з Білим Рухом і федерація з Росією. І відомості, що надходили з різних країн, де перебували тоді українські дипломати, вони були незаспокійливими з приводу цього питання. Так, наприклад, інформація, що надходила і від Шульгіна, який тоді був послом у Болгарії, який одразу сказав, що після перемовин його з американськими представниками позиція їхня непохитна. Такі ж відомості надходили також з інших країн. Спроби добитися якогось компромісу в цьому питанні робив і Дмитро Дорошенко, тому він саме з цією місією відбув до Німеччини, потім до Швейцарії. Але, на жаль, ніяких як позитивних наслідків цього питання не було. За таких умов Україні як ніколи потрібен був монолітний національний фронт, здатний протистояти вкрай несприятливим на той момент зовнішнім чинникам. Але Україна в цей час була дуже розконсолідованою, характеризувалася розбратом в стані обох політичних таборах. І фактично на цей час вже було і підготовлено протигетьманське повстання. І все ж таки, ще на початку жовтня 18-го року гетьман не полишав надії домовитись з національними силами шляхом створення коаліційного кабінету, куди б мали були увійти представники від Українського національного союзу. Однак в цей час, що спостерігається, в українському суспільстві розвивається новий розкол, що стало неприємним сюрпризом і для самого гетьмана. З перемогою Антанти, метою якої було відновлення єдиною і неділімою, в гетьманському уряді також з'явилися прихильники цієї орієнтації. І 17 жовтня 1918 року деякі представники з гетьманського уряду, ну не деякі, а 9 представників, тому що потім в історії це було відомо як записка 9, вони подали звернення до Ради міністрів, де однозначно заявили щодо своєї позиції з приводу федерації з небільшовицькою Росією. Що було ще найбільш неприємно для гетьмана, тому що записку цю підписали найбільш авторитетні і дієві члени уряду гетьманського, на яких Павло Скоропадський завжди спирався, і він вважав їх своїми головними спільниками і однодумцями в питанні побудови української незалежної держави. Таким чином Павло Скоропадський почав втрачати опору і в своєму уряді. Цю позицію підтримали тоді промислові і торгові кола українські, а також частина найбільш заможних селян-власників, хліборобів-власників. Таким чином, кабінетна криза тоді призвела до ще більшого розмежування в українському суспільстві, де на той час чітко визначилися два напрями – це національна лінія самостійницька і федералістична. І знову гетьман, знову таки, він дуже часто в своєму житті мав ставати перед вибором. І знову він постав перед вибором, якої, як кажуть, течії триматися.
Всі ці незгоди, дійсно, і розмежування в українському суспільстві, розколи відбувалися, знову-таки підкреслюю, на тлі надзвичайно складної для України міжнародної ситуації. І все ж таки, незважаючи на демарш міністрів, що склали записку цю 9, Павло Скоропадський все-таки повів себе дуже послідовно, і він вдався таки до створення коаліційного уряду, який був створений 24 жовтня 2018 року. І до уряду увійшли на той час 5 осіб із Українського національного союзу. Але що виходило, що із 16 членів гетьманського уряду таку самостійницьку течію тоді підтримували лише 8 міністрів. Це 5 від Українського національного союзу, це В'язлов, Латоцький, Славинський, Стебницький і Леонтович. І також 3 із гетьманського попереднього уряду, це прем'єр Лизогуб, це був Дмитро Дорошенко і Борис Бутенко, міністр шляхів. Кінець жовтня, початок листопада 2018 року став критичним як для української держави, так і для самого Павла Скоропадського. Безпосереднім поштовхом для прийняття остаточного рішення щодо проголошення цієї федерації стали такі події. Остаточний крах переговорів з Антантою в Яссах. Далі – листопадова революція в Німеччині і наміри Українського національного союзу провести національний конгрес. Ну і, звісно, криза в уряді, про яку ми щойно говорили. На початку листопада 1918-го до ЯС, тимчасової столиці Румунії, де перебували тоді посли країн Антанти, знову відбув Іван Коростовець для переговорів з Антантою. В цей час же до ЯС прибула велика делегація російських шовіністичних організацій з своїм меморандумом, які вимагали від Антанти, просили, вимагали, щоб вони не визнавали української незалежності, а навпаки допомогли їм якнайскоріше відновити єдину неділіму Росію. Тобто виходило так, що надії на допомогу Антанти у боротьбі з більшовиками і надії на те, що Україна буде визнана ними як незалежна, зникли. І Україна фактично в цей час опинилася сам на сам перед більшовицькою загрозою. 9 листопада відбувається революція в Німеччині. І стає абсолютно зрозумілим, що Україна втрачає своїх союзників, які були гарантом її незалежності. І, по-друге, що відход з України німецьких військ – це фактично було вже питання часу. І саме цим можна пояснити той факт, що Скоропадський вдається в цей час у Києві до створення особливого корпусу та офіцерських дружин, які мали підтримувати порядок на місцях і протистояти більшовикам. З цією ж метою відбулась і його зустріч з донським атаманом Петром Красновим, коли він намагався домовитись з Красновим про спільні протибільшовицькі дії. І все ж таки до останнього гетьман ще раз спробував звернутися до нації, до українців з тим, щоб закликати їх до єднання. І видана ним 10 листопада грамота до українського народу, фактично це було за 4 дні до видання цієї горизвісної грамоти. І в цій грамоті він знову закликав, як кажуть, припинити розбрат у суспільстві, ворожнечу, зважаючи на дуже такі несприятливі зовнішні чинники. На жаль, українське суспільство було на той час настільки, як кажуть, розконсолідованим і переживала таку глибоку кризу, що воно вже не здатне було відгукнутися на цей заклик. Ну, це певною мірою стосувалося тоді гетьманського уряду, тому що фактично він став на той час паралізованим. Тобто гетьман втрачав опору в уряді. І теоретично останньою спробою порозумітися з національними силами міг стати Національний конгрес, який представники Українського національного союзу планували провести 17 листопада, і в яких гетьман спочатку мав намір взяти участь.
Але він не безпідставно побоювався, що це його участь у цьому конгресі може бути використана як переворот. І після того, як 13 листопада уряд з перевагою в один голос висловився проти проведення цього конгресу, Павло Скоропадський також не підтримав проведення цього конгресу. І це знову-таки дало новий козир в руки соціалістів, які фактично, ну, я вже говорила, що протигетьманське повстання вже було і ще раніше підготовлено. Це був такий додатковий козир для початку повстання проти гетьмана. І зважаючи на всі ці обставини, і на кабінетну кризу, і на те, що гетьман фактично опинився в повній і міжнародній ізоляції, і політична криза сприяла тому, що він втратив опору і в уряді, і в суспільстві, і 14 листопада 1918 року гетьман зважився до свого цього самого суперечливого кроку, який він зробив за весь час свого перебування при владі. Він видав федеративну грамоту, тобто грамоту про федерацію з небільшовицькою Росією, і в якій було зазначено, що на принципах федеративних має відновитися могутня сила Всеросійської держави, але в цій федерації Україні належало зайняти одне з перших місць. Тобто цей документ, на думку гетьмана, мав створити, з одного боку, необхідні умови для захисту України від більшовиків, а з другого боку, забезпечити українському народові гідне існування на міцних підставах національно-державної самобутності. Тепер, повертаючись до початку нашої розповіді, можна запитати, чи була у гетьмана альтернатива на той час? Мені здається, що такої альтернативи у гетьмана не було. Існувало тільки два варіанти – чи віддати Україну більшовикам, чи проголосити федерацію, як того вимагала Антанта. Але хочу наголосити, проголошувалась федерація з небільшовицькою Росією. Тобто з тією Росією, якою не де-факто, не де-юра тоді не існувала. Якщо Павло Скоропадський у тій безвихідній для України ситуації ще й мав якісь певні ілюзії щодо Росії, то в еміграції він позбувся цих ілюзій остаточно і назавжди. Курс на федерацію з Білою Росією, на жаль, не був сприйнятий однозначно і тими національно налаштованими діячами з гетьманського оточення, які підтримували на початку Павла Скоропадського. Так, наприклад, один з них, Дмитро Донцов, який очолював тоді пресову агенцію в гетьманському апарату, він зазначив після проголошення цієї грамоти, він сказав, що з тим моментом я особисто зірвав з гетьманським урядом. Демосоціалістичні круги ненавиділи гетьмана за те, що він став гетьманом самостійної України. Я ж відійшов від нього жалем за те, що він перестав їм бути. І наостанок. Федеративна грамота, попри всі сподівання гетьмана врятувати країну від загибелі, не виконала своєї, як кажуть, місії. Навпаки, вона лише дала козир у руки повстанців і прискорила падіння гетьманату. 14 грудня 18-го року гетьман підписав своє зречення від влади, і українська держава офіційно перестала існувати. Роз'єднана внутрішньо, ізольована і беззахисна ззовні, вона впала під тиском антиукраїнських внутрішніх і зовнішніх політичних сил.